Комунальні платежі ваші мають становити не більше 15% для працездатного населення чи 10% для непрацездатного населення, наприклад, пенсіонерів, від вашого доходу. Якщо воно становить більше, то тоді ви маєте право на оформлення житлової субсидії. Правом на отримання субсидії цьогоріч скористалось більше 8 000 тернополян. Це трохи більше, ніж торік. Аби оформити субсидію, слід звернутися в управління соціальної політики за адресою Лисенка, 8 у Тернополі, або у ЖЕКи до спеціалістів з прийому субсидій. Обов'язково потрібні довідки про комунальні платежі, про відсутність заборгованості, паспорт, код, заява, довідка про склад сім'ї. Є певний пакет документів і заява, власноручно написана заява, є певний пакет документів, які кожен спеціаліст вам, кожному ЖЕКу, чи у нас в управлінні соціальної політики, також порекомендує. А також до нас можна звернутися за телефоном 23 56 70, де вам нададуть консультації конкретно у вашому випадку, саме який пакет документів вам необхідний.